Найбільше вибухнуло там, де ніхто не очікував. Новий прогресивний закон про освіту, що запрацював з 1 жовтня, перечепився через міжнародний скандал. Кільком країнам не сподобалися зміни щодо мови викладання. Наш кореспондент сьогодні в Закарпатті вивчає цю проблему зблизька. Між тим, новації цього закону мають перетворити нашу освіту на щось достойне і конкурентно здатне. Яким це майбутнє буде, ми спробували перевірити на школі номер 1 в Україні, принаймні за показниками ЗНО. І дуже здивувалися, бо не знайшли там майже нікого із педагогічною освітою. Ірина Прокоф'єва про те, як зміниться вчитель і вчительська професія. У День вчителя особливо розуміє, що майбутнє України залежить і від них. Ви тільки погляньте на цю картину. Звичайний клас, звичайної школи. Але за партами не учні, а вчителі. І тепер їм говорять, закривайте підручники і діставайте подвійні листочки. Пісні «Як серце мало». Дорослі люди помітно хвилюються і старанно виводять на папері букви, розставляють коми, згадують правила орфографії, аби не провалити диктант з української мови. 5 років тому писала останній раз диктант в 11 класі, коли випускалась. Ну, непривичне чувство. В такий спосіб в Чернігові вже другий рік поспіль набирають на роботу вчителів. Претенденти реально проходять іспит, пишуть диктанти і контрольні з профільних предметів. Як вдача повернулася, так і не пишеш. І вдача посміхається далеко не всім. Як ви гадаєте, скільком з цих досвідчених вчителів вдалося написати диктант на відмінно? Ми самі були приголомшені результатами. Про них трохи згодом, але тепер просто переконані, що подібний експеримент варто було б запровадити в усіх школах в країні, аби батьки хоч приблизно орієнтувалися, хто вчить їхніх дітей – двічники чи відмінники. Щоб розібратися в тому, як сьогодні навчають дітей, ми спершу уважно придивилися до рейтингу закладів за результатами ЗНО. І хоча кажуть, це далеко не турнір шкіл, а швидше репетиторів, і йому до кінця не довіряє й сама міністр освіти. Я абсолютна противниця рейтингування шкіл за результатами ЗНО. Адже це не відображає прогрес школяра у навчальному закладі. Та наразі це поки що єдиний універсальний інструмент за міру знань учня і показник для батьків, які обирають школу, де дійсно навчатимуть. В таку ми напросилися на зйомку, аби зсередини роздивитися, від чого ж залежать показники успіху. І тут не приховують. Своїми досягненнями пишаються. ЗНО 2017 року. Самий лучший рейтинг – це рейтинг по середньому балу. Середній бал по Україні. Це ліцей «Інтелект» на околиці Києва. Скажу чесно, я очікувала побачити дещо інше. Пафосну будівлю з шикарним ремонтом всередині. Але натомість заклад з 600 учнів тісниться в колишньому дитячому садочку, де навіть немає учительської. І це не завадило стати номером 1 в Україні. Учимося, де тільки можна. Вчитися – це головна філософія ліцею. І це я зрозуміла, коли поспілкувалася з 11-класниками. Їх спеціально для нас зібрали в актовій залі. Всі ошатні, як на підбір. Але виявилося, діловий костюм – це повсякденний стиль. Намагаюся бути стильним. Ви на стилі. Це мій вибір. Особистий. Ну, але також на початку року ми, кожен із нас підписує бланк про те, що ми повинні носити все-таки шкільну форму. Чи впливає костюм на успішну здачу ЗНО, мені так і не розповіли. Натомість я почула кілька інших секретів, чому ліцеїсти перші вже третій рік поспіль. Що першочергове, ЗНО чи знання які? Знання. В розклад старшокласників ввели спеціальний предмет – підготовка до ЗНО. Так-так, не час виділили, а предмет так назвали. ЗНО – це, якби, не жарти. От. Тут все побудовано таким чином, щоб учні були впевнені в своїх силах на ЗНО. Ось, до прикладу, аудиторія, де зараз закінчується контрольна з математики. Кілька десятків завдань, всього 40 хвилин. Така метода має навчити правильно розподіляти час та зменшити нервування під час справжнього іспиту. Ось скажіть мені, як можна навчитися бігати марафон, якщо ти весь час біжиш 100-метровку? Вони працюють не для того, щоб отримати гарну чи погану оцінку. Вони працюють для того, щоб навчитися розв'язувати приклади. Тут навчають за власними програмами і підручниками. Ось, до прикладу, фізика українською та англійською. І увага, так, для всіх 11 предметів.
Зараз ми на уроці країнознавства. На партах свіжі випуски газет та журналів. І вони не просто лежать. На українську вчителі і учні переходять тільки під час інтерв'ю. Фішка в тому, що вони читають оригінальну літературу. Тебе що говорить? Ви чи учні? Треба, щоб вони говорили. Тому що це життєвий досвід виступів на англійській мові. І вчителів ліцеїв це важко повірити. Здебільшого не мають педагогічної освіти, говорить заступник директора Олександр Миронець. Він і сам розривається на два табори. Викладає математику в ліцеї та в КПІ. Щоб працювати у нас, одного намагання мало. Вони проходять так же, як і діти при вступі, якісь пишуть тести і відбір. Не кожен викладач напише ЗНО. Це наша біль. А це про ректор найкращого педагогічного вишу України Роман Вернедуб. До нього ми прийшли спитати, хто насправді навчає наших дітей. Відповідь приголомшила. Каже, навіть до їхнього університету імені Драгоманова подають документи за залишковим принципом. І тут просто інколи вимушені закривати очі на результати ЗНО. Ну, не набираємо таких учителів в достатній мірі, які приходили в школу і запалювали дітей. У нас залишилось десь близько 30% таких студентів, майбутніх учителів. Природничі, особливо фізика, математика, ну там нижче 140. Простою мовою це трійка. Раніше такі випускники про навчання в університеті і мріяти не могли. Чи тягнуть вони академічну науку? І якими прийдуть працювати до школи? Це дуже добре видно. На прикладі Чернігова. Світлана Карпіко розвішує на дошці кольорові картинки. Жонглює англійською лексикою і діти хором повторюють за нею. Вона одна з небагатьох, хто склав іспит для вчителів. Такі ейфорії виходили, що навіть забула спитати, скільки ж вони балів. Мені сказали, що я межу цю дуже гарно так подолала. Але подивіться на інші результати. Диктант з української мови. Вдумайтеся, жодної оцінки відмінно. Контрольну по математиці подужали 7 з 15 вчителів. Але найкатастрофічніша ситуація з вчителем фізики. Жоден не подолав поріг у 7 балів. І це прості, звичайні завдання, які дають учням. Але навіть добрі оцінки на екзамені – далеко не свідчення того, що дітям буде цікаво з такими вчителями. Коли доходило діло до того, як презентувати себе як вчитель, ну, людина не могла. Елементарно, да? Як ви дітям розкажете, як прописати цифру 2, які викликають асоціації? І ви знаєте, ну, на жаль, дуже багато претендентів не змогли цього зробити. І ця система наче зачароване коло. Ті, хто не мають достатньо високих балів з ЗНО, йдуть навчатися на вчителів. В університеті не витримують навантаження і вчаться аби як. А потім прямують до шкіл і з таким самим підходом викладають нашим дітям. Коло замкнулося. Погані вчителі продукуватимуть ще гірших. І з цим терміново треба щось робити. Хоча б чернігівські конкурси з елементарної перевірки вчительських знань зробити обов'язковими по всій країні. Ірина Прокоф'єва, Алла Скорик, Роман Сищенко, Іван Головач, ТСН Тиждень. 1+1.